в Біблії є буквально відповіді на всі буквальні запитання. Як щодо мастурбації з порнографією і без порнографії? В Біблії є такий текст. Сексуальність – це для задоволення тільки. Через гріхопадіння ми стали до Бога ближчими. Домовленість двох людей вирішує, що є гріховним, а що є праведним. І я таких людей знаю. Все, що робите, робіть на славу Господа. Доброго вечора, дорогі друзі! Це подкаст «Як є». Ми тут говоримо про речі просто і без фальші. Сьогодні спецвипуск, відповідь на коментарі в попередньому відео. Я хочу зазначити, що за останній тиждень перегляд нашого відео про інтимні стосунки набрало 43,5 тисячі переглядів, більше 700 вподобайок і більше 250 коментарів. Сьогодні ми будемо намагатися відповісти на більшість з них. Правда, Кирило? На найгарячіші, найцікавіші, найнесвятіші. Я хотів би просто зазначити одну річ, що це дуже круто, що ви коментуєте, дуже круто, що ви висловлюєте свої думки. Насправді ми хочемо сформулювати простір, в якому буде місце різним думкам. Єдине, що я хотів би попросити, оскільки ми християнське ком'юніті, коли ми коментуємо, робіть це, будь ласка, в дусі Христа. Пам'ятайте про те, що наші коментарі – це відображення нашого характеру, це відображення рівня любові, який в нас існує. Тому, коли ви пишете, не переходьте на особисті образи, не переходьте на якусь таку нищівну критику якоїсь особистості, тому що це дискредитує нас як християн. Але висловлюйте свої думки, висловлюйте свої коментарі, діліться цим, тому що це надзвичайно круто. Скажу чесно, що більшість коментарів, вони реально допомогли нам ще глибше заглибитися в цю тему, 100%. зануритися в тему і розкрити навіть ті межі, про які ми не думали в першій програмі. Тому ви, аудиторія, просто топчик, яка допомагає в цій темі реально краще розбиратися. Оце мій такий меседж. Дякую вам, друзі, за ваші розгорнуті коментарі, за ваші вподобайки. Не забудьте поставити свої вподобайки сюди, прокоментувати іще нам цей випуск. Будь ласка, ви нам даєте можливість більш глибше розмірковувати, думати, готуватися відповідально до наступних тем. Дякую вам за це. В мене перше запитання, Кирило. Можна ще один? От перед запитанням. Да. Я хотів би сказати, я одразу згадав один з коментарів, хтось написав про те, що це хайп і дешевий хайп, ну там про якісь там речі. Я хотів би сказати в першу чергу ось про що. Що коли ми торкнулися цієї теми і запису цього випуску, ми не переслідували ідею хайпу. Ми взагалі не думали, що цей випуск може набрати таку кількість переглядів. Так, ми не очікували. Чим ми керуємося, коли піднімаємо подібні теми? Ну, скажу, чим я особисто керуюсь. В Біблії є такий текст. Їх кілька. Не пристосовуйтесь до світу цього, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб вам пізнавати, що є Божа воля. Добра, приємна і досконала. В іншому тексті Павло говорить, що воля Божа про вас у Христі Ісусі є освячення ваше. Тому наше завдання, як людей, що прагнуть освячення, це розбиратися в питаннях Божої волі відносно різних аспектів, щоб ставати ближчими до Бога, щоб прагнути до досконалості і прагнути до того відтворення того образу і подоби, як я сказав в першому випуску, який замислив про нас Господь. Ось в чому мета, а не просто хайпанути на якійсь там темі класній, яка там буде резонансно звучати. Тому нехай вас не підводить там ваша інтуїція або там якийсь коментар про те, що ця тема не важлива. Будь-яка тема важлива, тому що ми десь звикаємо до того, що є речі, які, скажімо, християнські, а є речі чомусь, які взагалі до нашого життя з Богом не відносяться. Я хочу сказати одну річ, можливо, я забігаю наперед, але що це традиційне мислення шкідливе, тому що християнство – це про цілісність і про спосіб життя. А цей спосіб життя торкається абсолютно всіх сфер. Не можна сказати, що є сфери, до яких християнство не має ніякого відношення.
будь-яка сфера, вона, як Павло говорить, да, все, що робите, робіть на славу Господа. Все, що робите, чи можемо ми включити в це все і сексуальні стосунки також? А моя особиста думка була для того, щоб підняти цю тему, як ведучий, що ця тема досить табуйована, тому вона і набрала стільки переглядів, тому що в церкві вона закрита. І багато про що ми не можемо говорити, і ми починаємо здогадуватися, а чи має так бути, а чи не має такого бути. Тому поруч зі мною сидить пастор, який може відповісти на ці всі запитання, які я можу... Я б сказав, навіть не здогадуватися, ми починаємо шукати інші джерела, Альтернативи. які навчають нас не тому, чому нас вчить Біблія. Окей. Тому багато чого цікавого я сама дізналася з минулого ефіру. І зараз, завдяки вашим коментарям, знаю ще більше. Окей. І в цьому випуску дізнаємося ще. І в цьому випуску, можливо, дізнаюся ще, побачимо. Да, зберігаємо інтригу. Добре, давай розпочнемо. Поїхали. І перше запитання до тебе. Чи може щось бути гріхом, якщо про це немає прямої заборони в Біблії? Угу. Дивіться. Це питання, воно виходить із уявлення про те, що в Біблії є буквально відповіді на всі буквальні запитання. Тобто це такий фундаменталістський підхід, про це треба буде зняти окрему програму, який говорить наступне. Якщо в Біблії це не написано, значить це можна. Або якщо в Біблії це не написано, значить є рамки суб'єктивного якогось ставлення до цього. Було багато таких коментарів. Але я хотів би зауважити наступне. Біблія, вона написана людьми, що жили в певну епоху, в певному культурному просторі, і тому вони вирішували ті питання, які були актуальні для їх епохи, для їх культурного простору. Але це не означає, що в Біблії не закладені принципи. Тому що коли ми говоримо про те, що в Біблії немає відповіді, або є відповіді на всі питання, то що нам робити з наркоманією? В Біблії про це не згадується. Що нам робити з порнографією? В Біблії про це не згадується. Що нам робити з курінням, з палінням цигарок? В Біблії про це не згадується. Але ми чомусь думаємо, що це неправильно, вірно? Тому ми хочемо підняти це окремими темами в наступних випусках. Да. Тому, але ж ми не згадуємо, ми ж не говоримо про те, що це правильно. Так. Тобто, дивіться, не будь-яка практика, яка не зазначена в Біблії, не означає, що вона є морально нейтральною. Розуміючи про те, що в Біблії закладені принципи, а саме збудови, а саме принципи, які ведуть людину до досконалості, до освячення, ми і розуміємо, що те чи інше є, наприклад, на добро або є на зло, є відтінком або відкріпленням, відщепленням від гріха, або відщепленням від добра. Ось так ми розуміємо це. Тобто Біблія не є довідником із заборон, де все прописано, але вона закладає принципи, які прагнуть до духовного збагачення людини і до духовно-моральної досконалості. І виходячи з цих принципів, ми і можемо аналізувати те, що відбувається в нашому житті, зокрема в сексуальній сфері, щоб надавати йому оцінку або на добро, або на зло, або на гріх, або на праведність. Щоб зрозуміти, що 100% однозначно, а що... А що є неоднозначно. Ми не говоримо, що в цій темі все однозначно. Ми про це поговоримо пізніше. Але більшість аспектів, які ми чіпляємо тут, вони дійсно не є морально нейтральними. Угу. А що щодо того, що двоє людей домовляться за закритими дверима, як кажуть, так і буде. Тобто сім'я, вона як окрема частина суспільства, скажімо так, і вони двоє можуть закрити собі двері і домовитися, як їм краще буде в сексуальних відносинах. Я пам'ятаю такий коментар, де написано, що як двоє людей домовляться, так і добре. А якщо не подобається, то слухайте дітей. Ну, дітей це, тобто ми. Я хочу сказати, що я... Дякую за дитину, мені дуже приємно. Мені приємно бути молодим завжди, але ні Альона, ні я не є дітьми в тому плані, що у нас у самих є діти. Що в нас більше 10 років шлюбу з різними людьми. Тому, але я хотів би просто відійти від там, захисту нашого віку там, чи ще чогось. Тут мова не про це. Мова про сам принцип. Я хотів би сказати наступне. Вибачте, а з якого це моменту домовленість двох людей вирішує, що є гріховним, а що є праведним? Тобто, якщо я чув такий коментар неодноразово, коли, наприклад, від деяких людей, які після першого запису подзвонили мені і сказали, а нам пастор сказав, що як ви домовитесь,
Так і буде, бо інтим – це закриті двері. Так отут я думаю про наступне. Тобто виходить так, що якщо двоє людей домовились між собою, навіть про щось, що не відповідає, наприклад, біблійному принципу, біблійній праведності, то що це автоматично усуває гріх або автоматично усуває Божу оцінку цієї ситуації. Я згадаю один приклад із Біблії. Він не відноситься до цього, я потім поясню, для чого я його згадую. Пам'ятаєте, в Дії апостолів, коли християнська церква тільки зароджувалася, там були такі Ананія і Сапфіра. Так ось вони вдвох погодилися про те, щоб збрехати апостолу Петру і сказати йому, що вони продали землю за стільки-то і за стільки-то, щоб частину залишити собі, а частину пожертвувати. Бо тоді був такий мейнстрім, да? Всі жертвували, продавали свої маєтки і жертвували, приносили до них апостолів всі свої гроші. А от вони вирішили якусь частинку залишити собі. І після того, як вони домовилися, вони обидва впали мертвими. Тут є принцип про те, що домовленість між подружжям не означає моральної нейтральності або Божої згоди. І це дуже важливо. Дивись, тому що коли ми читаємо, наприклад, книгу «Буття», зокрема, ми бачимо, що там оцінку тому, що є добро або зло, дає Бог. Він каже: «І побачив Бог, що велика розпуста на землі». Це перед потопом. «І побачив Господь, що людське серце і їх думки зло у всякий час». Тобто, коли ми бачимо, що Господь бачить, Він надає оцінку. І це означає, що Він же виносить там певне моральне судження і виносить певний суд. Добре це чи погано. А коли ми бачимо, що Єва побачила дерево, то вона бере на себе прерогативу Бога. Вже вона виносить оцінку тому, добре це дерево чи погане, хоча Господь же сказав, що воно погане. Так само і далі, коли, наприклад, ми бачимо в книзі «Буття», коли побачили сини Божі людських дочок, що вони красиві. Тобто вони знову беруть на себе прерогативу виносити судження про те, що є добре, а що для них погано. Те саме відбувається і в шлюбних стосунках. Тобто, я вже сказав тезу зверху, да, що вище трошки, що будь-яка сфера нашого життя, вона повинна бути відкрита для Господа. Бо ми є храмом Святого Духа. І ми його власністю. Він викупив нас дорогою ціною своєю кров'ю. Тому не можна сказати, що є сфери, в яких ми Бога не пускаємо і самі вирішуємо, бачимо, що є добро, що зло. Тому цей аргумент про те, що як двоє домовляться, він не працює. Він працює лише між вами, але він не працює в Божих очах. Якщо ми люди, які шукають волі Божої і шукаємо досконалої волі, шукаємо того, щоб догодити Господові, тоді ми будемо цікавитися, а чи наша домовленість відповідає Його праведності. Згодна з тобою. До речі, всі запитання я перечитала, продивилася і структурувала. І ми почнемо з запитань з Біблії. Okay. І там є таке запитання, дуже цікаве, від одного чоловіка, і він писав, що як ми знаємо, чи були сексуальні стосунки у Адама і Єви в раю до гріхопадіння? Чи не було їх? Тому що написано, що як це ви можете це все обговорювати, тому що познав он Єву. Да, був такий коментар, дивіться, треба розуміти, в якому контексті і як написана книга «Буття». Книга «Буття» – це не книга не книга життя Адама і Єви, яка розписує буквально в календарному значенні кожен день їх стосунків. Книга «Буття» – це, іншими словами, це книга родоводу. Там, наприклад, написано «Ось родовід». І починається родовід, наприклад, Каїна, який вбив Авеля. Ось родовід. І починається родовід Адама, де Сиф народжується і так далі, аж до Ноя. Потім, наприклад, ми читаємо «Ось родовід», і ми там доходимо до Авраама. Тобто книга «Буття», вона розповідає про родовід, як передавалась обітниця про те, що має прийти Месія аж до часів Моїсея, бо Моїсей пише книгу «Буття». Тобто мета книги «Буття» і інших книг, це показати, яким чином прослідковується ось ця родослівна, яка веде нас до Моїсея і в кінцевому варіанті або кінцевій меті до Ісуса Христа. Тому вона не описує кожного сексуального зв'язку між Адамом і Євою. Коли ми читаємо, це здається в якому? В 4 розділі чи в 4 розділі, коли ми читаємо про те, що Адам пізнав Єву, ми одразу бачимо, що мова не йде про те, що в них розпочалися сексуальні стосунки. А це написано в контексті народження Каїна.
Що це написано в контексті народження Авеля, а не просто тому, що в них був статевий акт, а потім в них був статевий акт, і вони народили Каїна. Тобто зміст цієї думки про те, що вони пізнали один одного і народжується Каїн. Тобто відбувається статевий акт, при якому відбувається зачаття після гріхопадіння. Але ми не знаємо, чи були в них сексуальні стосунки до гріхопадіння, тому що у нас не описано, скільки часу Адам з Євою перебували в безгрішному стані до того, як вони згрішили. І чи були в них там сексуальні стосунки. Чому не описується? Тому що до цього не народжуються ніякі діти. Діти народжуються вже після гріхопадіння. То ми можемо стверджувати, що оскільки заповідь «плодіться і розмножуйтеся», вона дана ще в першому розділі до людей, в першому і в другому, в першому, здається, що «плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володарюйте нею», то ми можемо стверджувати, що сексуальний акт, або припускати, він відбувся, статевий акт між Адамом і Євою, ще до гріхопадіння, але не призвів, можливо, до народження дітей. І щоб вам ця думка не видавалася такою незвичайною, єврейські сім'ї часів Моїсея, там і раніше, вони не мали так аж багато людей, як нам здається. От, наприклад, коли ми читаємо про родослівну Ноя, у Ноя скільки дітей? 3 синів. 3 синів. І ми бачимо, що Ной народжує лише 3 синів. Так я хочу запитати, тоді, вибачте, а що, у Ноя було лише 3 статеві акти за все його життя до цього моменту? Ну, це ж, ми ж розуміємо, що це звучить абсурдно. Тобто ми розуміємо, що у єврейській сім'ї середньостатистичній могло бути 4, 3-5 дітей, інколи там від 5 до 7 дітей, то що в них за все життя було лише 7 статевих актів, тому що вони пізнавали один одного лише для народження дітей? От. Ми всі розуміємо, що сексуальний акт або статевий акт, він не був лише даний Богом лише для народження дітей. Він призводить до народження дітей, але він не обов'язково включає їх. До речі, був такий коментар, що статевий акт має бути тільки для народження дітей. А все інше – це від диявола. Чи є якісь аргументи, що це не так? Що це має бути для задоволення і ще для чогось? Я дозволю собі скористатися Біблією, тому що не всі тексти, на жаль, пам'ятаю на пам'ять. Для того, щоб ми не сумнівалися в тому, що в книзі, в Біблії, в збірнику книг, бо Біблія – це збірник книг, існують тексти, які підтримують ідею про те, що сексуальний акт – це є даром Божим і даром, який приносить нам задоволення і від нашої близькості і любові. Давайте їх прочитаємо. Приповісті 5, 18, 19. «Нехай буде благословенне джерело твоє, і радій з жоною юності своєю, люблена лань і приємна сарна. Нехай груди її напувають тебе повсякчас, і любов'ю її завжди захоплюйся». Хоча б цього тексту, мені здається, достатньо, щоб зрозуміти, що і Соломон, який писав книгу приповісті, і книга «Пісня пісень», вони описують достатньо ніжності, пестощів, які підтримують ідею про те, що статевий зв'язок між чоловіком і жінкою є благословенням і даром, який сам по собі є цінним, а не тільки те, що з нього потім виходять діти. Тому це є, як ми говорили в минулій програмі, апогей стосунків, там катарсис, якісь, можна сказати, стосунків, а катарсис близькості між чоловіком і жінкою. Дуже багато коментарів було серед чоловіків, до речі, де запитували, чи є гріхом оральний і анальний секс. Угу. Ми, можливо, не дали якоїсь такої прямої відповіді. Я хотів би розпочати, знову ж таки, це ті речі, які, можливо, в Біблії не згадуються так прямо, і прямо про них не записано. Я думаю, що з анальним сексом буде простіше зрозуміти, що тут є текст з послання до римлян, де чоловіки використовують там протиприроднє, там сексуальний статевий акт, там називається він якби протиприроднє використання.
чоловіки на чоловіках, а жінки на жінках. Тобто тут є, ми ж розуміємо, яким чином чоловік з чоловіком може там мати стосунки. На жаль, в сучасному світі ми це розуміємо. І Біблія це чітко засуджує, як однозначно негативну гріховну практику. Але тут звучить питання: а як щодо чоловіка і жінки, якщо це чоловік з жінкою? Так. Тут варто зазначити, що таке гріх? Це не просто порушення якоїсь норми. От ми кажемо, це є заборона, і, наприклад, якщо ти її порушив, навіть якщо вона для тебе добра, то значить це погано. Хотілося б сказати, що гріх, в один з перекладів такі тлумачення з єврейської мови, це не попадання в ціль. Це говорить про те, що гріх, він руйнує як фізичну, так і емоційну складову людини, так і її духовну складову, або духовну особистість. Тобто це не просто якесь порушення якогось правила, припису або норми, а це те, що руйнує нас як особистості і руйнує все те, з чого ми складаємося: нашу душу, наше тіло, наш дух. Тому, коли ми дивимося на анальний секс, існує величезний ризик. По-перше, передачі різних хвороб, бактерій. По-друге, заражень, як урологічних, так і якихось кишківних заражень. Тобто ми знаємо, що дуже часто це призводить до раку прямої кишки. Ми знаємо, що там відбувається безліч тріщин, безліч подразнень, безліч кров'яних якихось там моментів, виділень, які пов'язані. Тобто сама природа, вона вчить нас тому, що ці місця, вони призначені для іншого, і їх мікрофлора відрізняється. До речі, варто сказати, що у кожній слізовій оболочці, яка існує в людині, в них є своя мікрофлора і свій мікробіом. Тому, коли йде змішання цих мікрофлор і мікробіомів, при здоровому імунітеті вони можуть відновлюватися, наприклад, за 1-3 дні. Але якщо імунітет людини знижений, то відповідно відбувається дисбактеріоз, який може затягнутися і призвести до більших проблем, як урологічних, так і відповідно проблем з прямою кишкою, ректальними проблемами. Тобто це все говорить про те, що це руйнує нас фізично. Це говоримо, наприклад, про чоловіків. Про чоловіків і жінок, так само. І це руйнує їх організм так само, тому що воно не призначене для цього. Хтось написав в коментарі, це як пити чай носом. І, в принципі, я погоджуюсь з цим коментарем, тому що це протиприродньо. Так. Чому у нас не виникає, наприклад, у нас, вибачте, є ще вуха. Є якісь ще інші такі, чому у нас не виникає думки про це? Тому тепер дивіться, мені здається, що ось ця сфера анального сексу, вона більш зрозуміла як негативна і як гріховна практика однозначно. Проблема виникає у людей більше через оральний секс. Поїхали. По-перше, та сама проблема з мікрофлорою і мікробіомом, я би її зазначив як одна з таких підтверджень того, що є різниця і є все ж таки якась не кореляція, невідповідність створеним речам. Друге, я хотів би зазначити, що коли ми зустрічаємо, наприклад, якісь древні археологічні знахідки, наприклад, витвори мистецтва і так далі, ми бачимо, що ці речі, вони зазвичай зустрічаються на якихось банкетних на якомусь банкетному посуді, як певний символ плодючості, як певна реклама борделів і як певні ознаки храмової проституції. Тобто історики сьогодні говорять про те, що ці речі зустрічаються, по-перше, не часто, а по-друге, вони зустрічаються в такому контексті, який не може бути нормальною практикою для людей, що жили раніше. Тобто не можна сказати, що це було частиною побутового життя людей, звичайною частиною в древності. Тобто це говорить про те, що імовірніше, точніше, навпаки, було безліч якихось текстів, які навпаки підтримували традиційний шлюб і традиційний сексуальний контакт, тому що з нього народжувалися діти, і десь вони навпаки засуджували різні форми сексуального такого збочення, десь сексуальних контактів, які не відповідали цьому. Це про оральний секс. І тому ми можемо зробити висновок, що це відносно нове ноу-хау, яке з'явилося приблизно в останні десятиліття, століття, і яке має таке велике розповсюдження і значення в сучасному світі, що ми навіть ставимо запитання, а чи це можливо? Так, в Біблії є питання пестощів, в Біблії піднімається питання поцілунків,
питання обіймів, але ми ніде не бачимо інструкції по оральному сексу. Ну, взагалі, там немає інструкції по сексу. Але чому ми робимо знак дорівнює між, наприклад, насолодою там грудьми, де написано поцілунками, обіймами, і знак дорівнює з оральним сексом? Я хочу запитати наших глядачів і тебе, наприклад, а звідки ми дізналися про те, що така форма сексуального акту взагалі можлива? Звідки ми отримали інформацію про оральний секс як про норму, яка може існувати в сучасному світі? А це цікаве питання. І я думаю, що кожна людина хай подумає про це індивідуально. Угу. Але як щодо різних експериментів ми говоримо? Тому що там був один коментар про те, що якщо їсти гречку цілий місяць, то можна там вмерти чи щось таке він написав. Ну, да. І не їсти якусь там підсолену, підперчену їжу. Тобто не їжте нічого тепер перчене. Да, дивіться, що б ти сказав я хотів би, давай, завершуючи цю тему про оральний секс, да, як не норму для мого світосприйняття, от для мене межа, вона проходить чітко. Я розумію, що таке поцілунки, я розумію, що таке статевий акт. Для мене ця межа існує. Якщо у когось там, наприклад, межа ця існує далі, і вона заходить в якісь інші, скажімо, закутки, то це може бути просто формою його власної розбещеності та його неправильної проінформованості про це питання, а не ніяк не біблійною позицією. Оце дуже важливий момент. Тобто, коли Біблія нам говорить, міркуйте тільки про те, що чисто, про те, що любо, да, про те, що приємно, про те, що похвала, про це міркуйте і про це говоріть, і це робіть. То отут якраз питання полягає в тому, де пролягає межа нашого власного збочення, або нашої власної сексуальної розпусти, або нашої власної сексуальної стриманості. Бо Бог названий Богом порядку, бо Бог названий Богом, де все чітко розставлено по поличках, і все має певну ціль і мету свого застосування. А на сьогоднішній день вже відомо, що дуже значний відсоток захворювань раком гортані, він якраз пов'язаний з передачею папіломавіруса через оральний секс. Раніше цим захворюванням хворіли чоловіки, зараз цей відсоток і жінок, здається, хворіють цим захворюванням, тому що передача папіломавірусу, вона можлива ось через якраз такий контакт. От. І протиприродній, я б назвав його тим, що він не призводить до народження дітей. Дивись, він не обов'язково має призводити до народження дітей, але все ж таки це є певним вказівником того, що є природним, а що є протиприродним. Тепер про твоє питання про різноманітність. Да? Чи означає це, що відсутність орального сексу і анального сексу це обов'язково означає якусь одноманітність і відсутність задоволення? Ні, не означає. Тому що коли ми говоримо про сексуальні стосунки або статеві стосунки між чоловіком і жінкою, да, в рамках шлюбу, ми не говоримо про одні заборони. Ми не правильно? говоримо про, як її називали в лапках, місіонерська поза. Да, я зараз не хотів би просто вдаватися в якихось такі межі. Знаєте, як Павло пише в своєму посланні, ви мене змушуєте бути нерозумним, да? Писати про речі, про які я не хотів би писати. Він починає там хвалитися. Я зараз не буду там про те, що Павло писав, але я не хочу розписувати речі, які, скажімо, будуть здаватися нерозумними. Але вибачте, коли ми, наприклад, знаходимося в спортзалі, то в спортзалі ми можемо використовувати різні, скажімо, там гантелі, штанги для того, щоб сформувати наше тіло або, наприклад, там підкачати наше тіло, да, здоров'я з різних сторін і мати його, пропорційним, да? Тобто, щоб у нас там не були великі руки, там маленькі ноги, там чи навпаки, да? Чи там маленька голова і широкі плечі. Тобто, ми намагаємося якось будувати своє тіло різне. І ми для цього використовуємо різні позиції. Я зараз так окреслю, да? Чому ми не можемо використовувати подібні речі в наших статевих стосунках, в рамках шлюбу, в рамках природного використання? Можемо. Це питання, отут є поле для творчості. Тобто всюди є творчість, всюди є пошук кращого, але у всього є свої рамки і свої межі, які нам краще не переступати, тому що те, що протиприроднє, воно руйнує наше тіло, воно руйнує нашу душу і воно руйнує наші стосунки з Богом. Угу.
Друзі, я хочу зазначити, що це не ми такі розбещені, сидимо тут з Кирилом, обговорюємо якісь питання, які не стосуються наших сімей. Це ваші коментарі, які дають нам почву для обговорення. Окрім цього, за кадром сидить мій чоловік, який І все контролює. дозволяє мені говорити з Кирилом. Пишіть. Це навпаки добре, тому що я розумію, що десь із темряви завжди виходить якесь пояснення, якесь світло, де ми намагаємося шукати найкращого. Друзі, ще раз нагадаю, це задача, це біблійний принцип і заповідь – шукати горішнього, шукати найкращого, шукати того, що збудовує, що допомагає нам в освяченні, що допомагає прославляти Господа. Це те, чим ми займаємося, і те, чим Біблія радить нам займатися. Тому тут немає нічого протиприроднього, якогось протизаконного і поганого. Я навпаки вважаю, що, можливо, ця тема довгий час була в тіні, і вона дозволяла або десь навіть легалізувала якісь практики, які не є нормою. Я хотів би... Дай мені завершити. Вона створила такий великий ажіотаж. Дай мені завершити просто. Я думаю, що коли ми говоримо про оральний секс, зокрема, між хай це буде чоловік і жінка, чи ще якісь, ми говоримо про це в рамках, знову ж таки, сучасної проінформованості, як я сказав, звідки ви це взяли, і культури, в якій ми живемо. Все сьогодні працює, особливо в соцмережах працює так, а ми говорили, що там 5-7 годин людина може фактично проводити сьогодні в середньому за гаджетами. Все продає секс. Секс – це те, що продається найкраще. І тому, коли ми це знаємо. і от звідки ми це знаємо. І тому, коли ми дивимося на це, навіть якщо говорити просто про якусь романтику, прелюдію, еротику, а не про порнографію, про яку ми торкнемося пізніше, все кричить про це. І ось джерело часто інформації. Але, вибачте, я хотів би сказати одну річ. Я прийшов зі світу. Подивіться цю першу програму, хто не бачив. Я прийшов до Бога в 26 або в 27 років. Я прийшов з шоу-бізнесу. Вибачте, але в мене було майже все. Я зараз, я знаю, що таке залишити старий спосіб життя, зняти старий одяг і одягти новий одяг. І для мене, для людини, яка навернулася до Бога у зрілому віці, в зрілому вже, будучи зрілою людиною, для мене не виникає запитань, де проходить ця межа. І тому не намагайтесь мене переконати в тому, що я, прийшовши зі світу і маючи якісь гріховні практики там, став християнином, одружившись на своїй дружині, для того, щоб привнести оце старе в своє життя сучасне, християнське, і в свої стосунки з Богом і своєю дружиною. Для мене, як для людини, яка мала цей досвід, це звучить просто абсурдно. Друзі, хочу зачитати коментар, який ми з Кирилом йому надали номер 1 коментар. Він дуже сильно розписаний по всім тайм-кодам. Видно, що людина дуже сильно в цій темі знаходиться. Це дуже добре. Хотілося б сказати тобі, друже, це той рівень дискусії, який дійсно ми хочемо мати. І це дуже круто, тому що ми не з усім погоджуємося, я зараз розкажу і скажу, дам, як кажуть, відповідь, дам ответочку, фідбек, але дуже важливо, що він написаний в класному дусі, він написаний, скажімо, так, критично, правильно, послідовно, логічно, обґрунтовано, аргументовано, і це цікаво. Так. Тут є про що говорити. Давай, зачитуємо частину. Чоловіка звати Антон Естрада Бетанкрут. Привіт, Антоне. Я зараз буду зачитувати декілька моментів з твого коментаря. Про секс-іграшки, те, що стосується нашої теми про шлюб і сексуальні стосунки. Ви порівнюєте їх з бажанням з'їсти занадто гостру їжу від нудьги. Чесно, у цей момент мені просто стало шкода вашу дружину, бо з вашої логіки секс виглядає як щось статичне, замкнуте на чоловічій фізіології. Але реальність інша. У більшості жінок оргазм досягається через стимуляцію клітора. І для багатьох проста пенетрація ніколи не дасть такого результату, який може дати той самий вакуумний стимулятор. Іграшки часто є прямим проявом турботи про партнерку. Чому ж вони викликають у вас такий спротив? Тому що вони руйнують патріархальну ієрархію. Іграшка робить жінку менш залежною від фізіологічних можливостей чоловіка, і тоді чоловікові доводиться злізати з п'єдесталу домінанта
включати емпатію і ставати справжнім партнером. Відмова від інструментів, створених для жіночого задоволення заради абстрактної святості, виглядає не як духовність. Це виглядає як звичайний чоловічий егоїзм, загорнутий у псевдодуховність. Окей. Що скажеш? Дуже цікавий коментар розгорнутий. Згодна. Да, дуже багато там дуже цікавих таких слів зустрічається. Але давайте спробуємо дійсно вникнути в це питання. Перше, тут є зерно про чоловічий егоїзм, про чоловікоцентричність в сексуальних стосунках. Ця проблема існує. Про патріархальну систему цінностей, тому що чоловіки дійсно вони Егоїсти. меж емпатичні, більш егоїстичні і зосереджені, скажімо, на досягненні цілі і на власному задоволенні. Але це не означає, якщо брати статистику, наприклад, то середня там ерекція там, до еякуляції у чоловіка, вона триває близько там 3, 5, 7 хвилин, а у жінки це там займає для того, щоб досягнути певного задоволення 15-20 хвилин. Тобто вже ця невідповідність, вона вже створює певний такий простір для того, щоб думати, а що це таке, як з цим боротися. От. Але ми не говоримо про те, що, скажімо, чоловік не повинен турбуватися про задоволення жінки. В Біблії сказано: чоловіки, любіть своїх дружин. Чи можемо ми в це слово «любіть» також помістити бажання зробити свою жінку щасливою і бажання, щоб вона отримала задоволення під час сексуальних стосунків? Чи ми виключаємо сексуальні і статеві стосунки із слова «любіть своїх дружин»? Це перше. Друге, я би сказав, що колись апостол Павло говорить таку річ. Він говорить наступне. Жоната або одружений чоловік, він піклується про те, щоб догодити своїй жінці. Так і жінка одружена піклується про те, щоб догодити своєму чоловіку, а не Господа. Він говорить це в негативному аспекті, коли мова йде про одруження чоловіка і жінки і про служіння Господу. Тобто говорячи про те, що сімейні стосунки часто забирають, скажімо, увагу чоловіка чи жінки від того часу, який вони могли би присвятити Господу. Це якби Павло говорить в негативному аспекті. Але я взяв би позитивний аспект, про який Павло констатує факт, що чоловік одружений на дружині і жінка заміжня за чоловіком турбуються про те, щоби догодити один одному. І якщо у чоловіка і у жінки є ось ця, скажімо, надзавдання в сексуальному стосунках догодити один одному, то, звичайно, вони будуть включати в свою, скажімо, програму максимум в близькості задоволення партнера. Але це не означає, що тепер ми можемо використовувати все підряд, тому що, вибачте, я не повірю просто в ідею про те, що чоловік істинно зацікавлений своєю жінкою потребує ще якісь tools, якісь там інструменти для того, щоб принести їй задоволення. Тому що жіноче задоволення, я думаю, що ти підтвердиш це, воно починається із стосунків, із емоційної прив'язаності, з почуття безпеки, з почуття довіри, потім продовжується ніжністю, потім воно продовжується пестощами, певними стимуляціями і завершується відповідно статевим актом. Тому якщо все це є, то про які, вибачте, стимулятори ще потрібно говорити. Якщо ми говоримо про те, що це робить жінку, там, здається, таке було, більш незалежною від чоловіка в досягненні задоволення, то оце є проблема, друзі. Тому що сексуальність, вона створена в межах близькості і стосунків один з одним. Це суб'єктивна річ, коли двоє суб'єктів поєднуються одне з одним, і задоволення є якби частиною цієї близькості і цих стосунків. А якщо ми виключаємо задоволення із сексуальних стосунків і говоримо про те, що жінка може використовувати якийсь tools, або якийсь інструмент, щоб досягти задоволення, то чи не зміщуємо ми фокус із близькості і стосунків, чоловік, якщо я можу сама на задоволення? Тобто, себе задовольнити. Чим це відрізняється від тієї ж самої, наприклад, мастурбації, про яку ми поговоримо пізніше? Тобто, дивіться, що відбувається. Ми міняємо, отут якраз і відбувається певна, в іншому плані, об'єктивізація, коли ми стимул і задоволення робимо головним, а не стосунки. Розумієте, це мені схоже на одну таку річ. Коли людина завжди прагне досягнути щастя, або досягнути задоволення, можна так сказати, то вона не отримує його, тому що вона женеться за тим, за щастям, якого фактично, якого не може досягнути. Коли людина зосереджується на змісті, зосереджується на справі,
на місії, яку довірив їй Господь, да? На справі, там, яку вона може довести там, до якогось там рівня професіоналізму. Щастя є побічним ефектом в цьому. В стосунках так само, якщо чоловік зацікавлений в щасті дружини, якщо вони зацікавлені в тому, щоб догодити один одному, то задоволення буде якраз ось цим побічним ефектом, да, в цій близькості. А якщо ми говоримо про те, що задоволення є центральним, тоді дійсно може бути егоцентризм, тоді дійсно буде якась певна незалежність, яка буде прагнути або стимулювати людину, мотивувати її використовувати якісь різні тулси, щоб бути незалежною. Тобто питання в тому, що щоб не вдаватися в крайнощі. В крайнощі. Тобто, так. Дивіться, задоволення важливе для жінки? Абсолютно. І говорити про те, що це не важливо, ні. Про те, що в цьому і є любов, і в цьому є, скажімо, служіння один одному. В цьому є служіння один, тому що я прагну до задоволення своєї жінки. Я не є егоїстом в цьому плані, як і вона прагне до мого задоволення. Але не переконуйте, будь ласка, мене в тому, що неможливо досягнути цього задоволення, не використовуючи якісь там предмети чи іграшки. Якщо в нас є зацікавленість, як я сказав, яка починається стосунками, довірою, емоційною близькістю, романтиками, пестощами, ніжності і закінчується статевим актом, що це не може бути достатньо для того, щоб отримати це задоволення, яке нам Бог дарував. Проблема може бути, якщо ми переключаємося на стимули, лише на задоволення і стаємо незалежними, то ми руйнуємо саму суть стосунків і близькості. Тоді наша близькість, вона перестає бути такою важливою. Тому замість того, щоб поговорити про те, що коханий, ти знаєш, а мені не вистачило, а мені хотілося б цього, а мені так, замість того, щоб розмовляти, ми просто будемо використовувати якісь сторонні предмети, які будуть давати нам задоволення, і таким чином абстрагуватися від свого чоловіка і вибудовувати стіну один між одним, а не привід для близькості, взаємодії, взаємоповаги, взаєморозуміння, і взаємного задоволення. До речі, той самий коментатор порекомендував мені, щоб я додавала трошки жіночого погляду. Додавай. Так, щодо цієї ситуації. І я хотіла згадати фільм, який вийшов минулого року з Ніколь Кідман, який піднімає саме дуже цікаво тему жіночого оргазму. Те, що чоловіки за своїм егоцентризмом не помічають, не розуміють, що вони не роблять свою жінку щасливою, і їй потім приходиться йти, якби самозадовольнятися. Це все викликало великий дуже резонанс серед жіночого суспільства. Багато моїх подруг обговорювали тихенько в закритих колах За закритими дверима, бо не можна. Цю проблему, тому що така проблема справді є. Існує. Так, і я хочу сказати глядачі, що ми закликаємо з Кирилом, щоб і жінки, і чоловіки говорили один з одним, щоб вони вивчали своє тіло, щоб вони обговорювали, що їм подобається, що їм не подобається, і разом намагалися служити один одному в тому, щоб задовольнити потреби один одного. Да, це дуже слушна думка про жіноче задоволення. Дійсно, я думаю, що ця проблема існує, і багато чоловіків, вони такі створіння, які зосереджені, заточені на результат, на ціль, і досягаючи цієї результату і цілі, вони якби не про що інше не думають. Але ось ця різниця навіть в отриманні задоволення чоловіка і жінки, вона якраз показує, що в статевий акт повинна бути включена ніжність, прелюдії, пестощі, для того, щоб ці хвилини вони вирівнялися і двоє максимально отримали, наприклад, взаємне задоволення. Тому це насправді стимулює чоловіка, мотивує його бути більш емпатичним. Не егоцентричним досягнення цілі, а бути більш емпатичним до своєї дружини. Тут, звичайно, не повинно бути ніяких там перекосів, коли ми знову ж будемо говорити, що тепер потрібно тільки цим займатися, тільки про це думати, або можна, а тепер ще більше. Але, знову ж таки, в нас сьогодні така тема, і ми її розкриваємо. І ми розкриваємо. Тобто є про що говорити, так. Є куди прагнути, є що покращувати, є поле для творчості, є поле для збільшення і скажімо, там вашого якогось сімейного взаєморозуміння і так далі. Але знову ж таки, ще раз хочу підкреслити цю думку, що всюди існують межі.
Так, ці межі десь чітко прописані, десь ми взнаємо ці межі принципами, а десь ці межі встановлюються вже за рахунок, скажімо, нашої власної залученості, емпатії і любові один до одного. Так. До речі, коментар того самого коментатора, про якого ми сьогодні Про згадували Антона. вже вдвічі, про те, що молоді люди одружуються через те, що вони дуже сильно бажають сексуальних стосунків. І що Там було таке питання. Ти спитала мене, що робити? Я сказав, одружуватися. одружуватися. Так, якщо дуже сильно хочеться. Коментуйте, будь ласка. Дивіться, ну, по-перше, як в біблійному дослідженні, так і в дослідженні якогось питання не можна, от зразу скажу, не можна виривати фрази із контексту. До того, як прийти до цього запитання, ми говорили про сексуальні стосунки і статеві стосунки, як родзинку на торті в пізнанні один одного. Так. Ми говорили про те, що вони є кінцевою фазою пізнання один одного, де ми закладали фундамент дружби, емоційної близькості, інтелектуальної близькості, культурної близькості, особистісної і так далі. Тому, коли ми дивимося на мою відповідь, треба розуміти, що коли я це кажу, це не означає, що можна вирвати це із контексту і сказати, о, дивіться, він говорить про те, що для того, щоб мати сексуальну близькість, потрібно тільки одружуватися, да? А все інше не має значення. Ні. Але ми говоримо про те, що це цілісний союз двох особистостей. Безперечно, тому що ми обираємо будь-яку дружину, пише апостол Павло, може вибрати собі чоловік, але в Господі. Але, звичайно, ми обираємо її через дружбу, ми обираємо її через спільність, через інтереси, через цінності. Але і сексуальні стосунки є якби вже завершальною фазою. Але якщо, наприклад, цінності, дружба, спільні інтереси, вони стоять на першому місці, то це не означає, що вдоволення сексуальної потреби взагалі відсутнє в цій піраміді або в цій парадигмі. Воно присутнє. І давайте, знаєте, як говорять, не мудрствувати зверх того, що написано. Тому що коли ми з вами відкриваємо Біблію, я зараз знайду цей текст, дивіться, що тут написано. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожний чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само і дружина чоловікові. Про що Павло пише? Він пише про те, що вдоволення сексуальної потреби, яке огороджує нас від розпусти, є однією з функцій шлюбу і зв'язку між чоловіком і дружиною. Він не говорить, що це головна функція, тому що головна функція – це чоловіки любіть своїх дружин, дружини будьте покірною своїм чоловікам як Господу. Тобто це певний святий союз, який допомагає нам освячуватися і будувати стосунки за моделлю Бога. Але це не виключає сексуальні потреби як ті, які мають задовільнятися в шлюбі. Тому що коли ми одружуємося, ми все одно очікуємо, що наші потреби будуть виконуватися в підтримці, в безпеці, в взаємопорозумінні. Якась психологічна функція існує, коли ми можемо розповісти один одному щось. І сексуальна також. Тому, коли ми говоримо про те, що це не може бути мотивом для одруження, це буде антибіблійно, антинауково і антиправдиво, ілюзорно, тобто утопічно. Це теж є мотивом. Він не ключовий, Антоне, не головний, але він існує. Він зазначений в Біблії і він зазначений в нашій природі. Тому що коли ми одружуємося, ми все одно знаємо і розраховуємо на те, що в нас буде. Тому, я просто, знаєте, як чоловік, не будемо літати в десь там хмаринках і говорити про те, що чоловіки, коли обирають собі дружин, вони обирають їх лише за якоюсь ціннісною, дружньою, такою інтелектуальною спорідненістю. Ні. Не тільки. Вони дивляться на зовнішність, вони дивляться на форми, вони дивляться на біологічну, скажімо, привабливість цієї дружини. Да? Як можна сказати, вони дивляться на зовнішність так само. Вона не повинна бути ключовою, але вони дивляться на неї. Навіть Біблія згадує про те, що там Ревека, вона була гарна. Станом, і Рахіль була гарна. Це важливо, тому що в цьому є продовження нашого роду і виконання заповіді «плодіться і розмножитесь». Ми маємо і біологічно один одному підходити, тому виключати цю функцію з мотивів одруження також не можна. Знову, ще раз повторюю, щоб ніхто там не захейтив і не сказав те, що не відповідає дійсності. Вона не є ключовою.
І я про це говорив в минулій програмі і зараз говорю, але вона є важливою складовою. Щоб не було так, що ми одружуємося тільки по причині платонічної любові. Я тебе люблю, у нас з тобою прекрасна дружба. Ну, сорян, нічого не відчуваю до тебе. Да? Ну, немає у мене до тебе потягу, тому, мабуть, сексуальних стосунків у нас з тобою не буде. Ну, це обман. Це просто не відповідає дійсності. Антоне, дякую тобі за ці всі коментарі, за те, що нам є про що сьогодні поговорити з Кирилом і обговорити твої запитання і відповіді. Щодо одне дуже-дуже активне запитання, яке ставили люди і в програмі, і потім на рілсах. Що таке матчитися? Або хтось писав метчитися, бо ми неправильно говоримо це слово англійською. Проясни, будь ласка, ще раз. Ні, ну це просте запитання, так воно трошки розрядить нас перед наступним запитанням. Перед наступними питаннями мастурбації і так далі. Ну, матчитися чи мечитися, да, це просто співпадати, бути відповідними один до одного і так далі. Я якраз говорив про те, що тут не може бути ніякої невідповідності, може бути, звичайно, певна привабливість, да, яка обумовлена біологічною якоюсь там гормональною складовою, хімічною, біологічною. От, і тому ми обираємо собі партнера, а не одружимося на першому партнері, який нам трапився на очі. От. Але в цілому ми говорили про те, що якщо є привабливість, якщо одні партнери приваблюють один одного, якщо вони подобаються один одному зовнішньо, внутрішньо, емоційно і не мають сексуальних стосунків до шлюбу, то не може так бути, да, що вони там якось у них там якісь неспівставлення або не підійдуть. Над цим можна працювати. І там, до речі, теж був такий коментар, що от якщо, наприклад, ви там очікуєте, у вас щось там не вийшло, то це все, то це типа у вас були завищені очікування і все. Якось так воно звучало, я не пам'ятаю. Таке, що, да. Це лише одна причина. Да. Є завищені очікування від сексуальних стосунків, да. І потім, наприклад, є якась дезінформованість або необізнаність в тому, що це те, над чим можна працювати. Це не поле, це не даність, це не вихідні дані, які ви не можете змінити, як ваші очі, ніс там, чи розмір грудей, вибачте. Да. Тобто в тебе є життя для того, щоб працювати, і питання не ну, я зараз скажу, як Павло каже, як нерозумний знову. Я вже тут другий чи третій раз це говорив. Питання не в розмірі, да, а в тому, як ти застосовуєш ті чи інші Богом дані тобі дані, чи таланти, чи дари. Тобто питання в тому, що це не та сфера, яку неможливо розвинути, яку неможливо змінити, яку неможливо покращити. У всьому можна працювати. Тому досягнувши якогось там, або не досягнувши в першу там шлюбну ніч якогось ідеального союзу, не зупиняйтеся, працюйте. Є безліч інформації, є безліч варіантів сьогодні, як зробити своє сексуальне життя такою ж класною складовою, як і інші якісь там сфери. Але не робити з цього, звичайно, там ідола. Це теж важливо. Тобто розуміти, що це лише частина нашого життя, а не його головна ціль і головна цінність. Щось я відчуваю, що цей випуск ще більш гарячіший, ніж попередній. Це просто в кімнаті не вистачає вентиляції. Поїхали до наступного запитання. Я підняла тему минулого нашого випуску про те, що в мене є подруга, яка тут живе вже 4 роки, її чоловік служить на війні, вона в США працює зі мною разом, і вони кожного дня на зв'язку і тримають вірність один одному. Декілька людей засумнівалися в правдивості цієї інформації і сказали, з боку чоловіка я не розумію, якщо більше ніж півроку жінка за кордоном, ви на там 99,9% я даю вам коментар про те, що чоловік задовольняє себе або порнографією, або в гіршому випадку іншими жінками. І так само про жінку. Вона також отримує якесь чоловіче увагу. Так. Що б ти прокоментував щодо цього? Ну, важко щось коментувати. Єдине, що я хочу сказати, що коли ми коментуємо подібний досвід інших людей і говоримо, що це не відповідає дійсності або це неправдиво, то ми часто виходимо із своїх
особистих переконань або свого особистого досвіду. Якщо в когось виходить те, що не виходить у мене, то це не означає, що це неможливо. Я хочу нас закликати виходити за рамки власного досвіду і не робити його мірилом взагалі для оцінки навколишнього світу. Ну, тобто люди, якщо вони говорять, що це можливо, і якщо вони тримають вірність один одному, да, якщо вони підтримують стосунки на відстані, то чому я беру на себе відповідальність або беру на себе взагалі таке право їм не вірити в цьому? Значить, це важливо. Я думаю, що тут існує така проблема, як я вже сказав, ми живемо в світі, де секс активно продається, і це, мабуть, найбільш розповсюджений такий продукт, найбільш продаваємий продукт у сучасному суспільстві. І тому, коли ми знаходимося в цьому інформаційному тиску, що це важливо, що це потрібно, що це щодня, там, через день, там, скільки разів на місяць, то ми, відповідно, і відчуваємо постійно думки про те, що це має статися, що це має бути. Тому що, вибачте, ми заходимо в інтернет, там в стрічку Facebook чи там ще десь, і ми постійно зустрічаємо якісь там романтичні там речі, якісь там про любові. Ну, відповідно, хто на що дивиться, алгоритм підкидує. Але це, якщо людина, да, уявімо собі, там знаходиться окремо одна від одної, і вона там цим поцікавилася, бо їй це не вистачило, то, відповідно, YouTube буде це продюсувати, і він буде це підкидати, то, звичайно, потрапивши в таке інформаційне середовище, таку бомбу інформаційну, тобі дуже важко буде себе стримати. Але говорити про те, що стримання неважливе, це значить суперечити взагалі Божому Слову і досвіду багатьох людей. Вибачте, але є люди, які дійсно, не маючи ніякої сексуальної дисфункції, але вони присвятили себе на те, щоб бути, наприклад, самотніми. І я таких людей знаю. І сказати, що вони якісь ненормальні люди, ну, не можна сказати. Вони точно такі самі люди, як і інші. Більше того, в Біблії написано, Павло каже, якщо хто бажає тримати своє дівоцтво, то він добре робить. Якщо вона виходить це також з Коринтян, да? Якщо хтось бажає видати свою дочку заміж, то також не згрішить. Якщо хтось бажає тримати свою цноту, то також робить добре перед Господом, бо той, хто не жениться, він догоджає Господу, а той, хто жениться, там чоловіку дружині. Христос сам говорить, що є скопці, або ті, хто зробили себе такими для Царства Небесного. Тобто Біблія не заперечує можливість стримання як постійного способу життя. Вона це не заперечує, вона говорить про те, що це можливо. Тому що тут, знаєш, який момент є? Євангеліє і Царство Небесне – це не лише про те, щоб налаштувати всі сфери мого життя і привести їх в гармонію. Це також про щось більше. Це також про світ, який Господь нам дарує, якого ми ще не до кінця знаємо, в який ще не до кінця проникли, і який буде відрізнятися від того світу, в якому ми живемо сьогодні. Христос дуже класно відповідає садукеям, які говорять йому і запитують його про воскресіння мертвих. От була там одна жінка, вона мала 7 чоловіків. Кого з воскресіння вона буде жінкою? Да? Бо немає, то вони йому так докоряли, що, мовляв, немає воскресіння мертвих і так далі. А він говорить, не знаєте ні сили Божої, ні Писань. Бо в Воскресінні, Христос говорить, по Воскресінні не виходять заміж і не народжують. Тобто Воскресіння, а перебувають як ангели на небесах, Воскресіння виводить нас на якийсь значно вищий, якісніший рівень перебування взагалі в святості і Божій присутності. Можливо, він виводить навіть нас на рівень, який першопочатково не був для нас замислений при створенні Адама і Єви. І це дуже цікава думка. Тобто ми через гріхопадіння, ми наблизилися до Бога, ми стали до Бога ближчими, ніж могли бути при створенні і безгрішності. Тому, коли ми говоримо про стримання, як елемент свого посвячення Господу, або елемент своєї вірності коханій дружині або чоловіку, то ми говоримо, що це, важко. Ми говорили, що потрібно намагатися всіма способами об'єднатися і жити разом, намагатися всіма способами бачитися, намагатися жити разом, як більше часу проводити разом. Але якщо це не відбувається,
то це не означає, що це неможливо. Біблія це підтримує, людський досвід це підтримує, і ми говоримо на це амінь. Це прекрасно, і давайте не опускати чийсь високий досвід до приземленого рівня або до свого рівня, а навпаки тягнутися до нього, щоб ставати кращими. Після твоєї такої розгорнутої відповіді хочеться перейти до коментаря нашого глядача, який попросив нас підняти тему про чоловіче здоров'я. Чи не шкідливо для чоловіка отримуватися від сексуальних стосунків протягом життя або протягом якогось певного періоду до одруження. довгого періоду. І жіноче здоров'я так само. Мені так здається, що якраз знову ж таки, виходячи з сучасної інформаційної сексуальної повістки, яка нас оточує, існує певний міф, що стримання від сексуального життя і статевого життя неодмінно призводить до проблем зі здоров'ям, як чоловічим, так і жіночим. Так от, хочеться сказати таким людям, що не існує жодного медичного, наукового дослідження, яке підтверджувало цей міф і цю гіпотезу. На даний момент ми можемо говорити про те, що як наявність статевого життя, так і його відсутність не впливає і не завдає якоїсь там шкоди значної на здоров'я чоловіка чи жінки. Звичайно, під час статевого життя існують різного роду ризики, так само, як і папіломавірус, який я згадував, і інші віруси, і передача якихось статевих інфекцій. Але це ж не означає, що якщо у нас є сексуальне життя в шлюбі, то воно якимось чином є негативним. Воно є так само позитивним. Так само і стримання. Є якесь одне дослідження, яке говорило про те, що чоловіки, до речі, досить велика кількість чоловіків була в ньому задіяна, там десь 32 тисячі, здається, чоловіків, воно проводилось на кшталт або на предмет розгляду, чи еякуляція 20 разів, наприклад, на місяць і 3-4 рази на місяць, чи є якась різниця, чи вони впливають на здоров'я. Було в ході цього дослідження виявлена кореляція. Тут я хотів би зразу зробити таку зносочку. Кореляція – це не статистичні дані. Коли ми говоримо про дослідження, де є методологія, статистика, результати, це трошечки інше. А є певна кореляція. Це не означає, що це точно так. Це просто кореляція, якась там відповідність. Що ті чоловіки, які займалися сексом чи мали еякуляцію близько 20 разів на місяць, вони мали менше проблем з раком простати або менше хворіли на рак простати, ніж інша група чоловіків. Але в іншому дослідженні ці статистичні дані не були підтверджені. Тому на сьогоднішній момент сказати, що це точно так, буде науково неправильно, медично неправильно. Щоб думати, що насіння чоловіче, воно реабсорбується організмом. Цей організм продуманий Богом, він закладений так, що стримання можливе, і воно не завдає ніякого шкоду. Ми можемо говорити про деякі бонуси від сексуального життя. Про це ми можемо говорити. Наприклад, зниження стресу, покращення якоїсь рівня гормонів, для жінки це окситоцин, може бути ендорфін, дофамін, і для чоловіка, потім зниження тиску і так далі. Тобто якісь бонуси, стимуляція, скажімо, тазобедрених частин, де крові, якісь бонуси від цього присутні. Але не можна говорити, що відсутність сексуального життя впливає негативно впливає на здоров'я людей. Тому що якщо Павло і сам Христос говорить про те, що є люди, які зробили себе для Царства Небесного скопцями, або людьми, які утримуються від сексуальних стосунків, то імовірно, що Бог не дав людині або не задумав для людини щось гріховне. Він не задумав для неї щось деструктивне, що буде впливати на її організм негативно. Тому так само і в жінки. Тобто, навпаки, навіть виявляється, що ті, хто стримуються, в них можуть бути навіть якісь позитивні бонуси з поведінки, з силою волі, з кореляцією. Є якась кореляція між поведінкою, силою волі і гарними звичками поведінковими. Тому немає тут відповідь негативна, немає доведено. Якщо там якісь особливості є, якісь індивідуальні,
це індивідуальні, не статистичні дані. Це як сказати все одно, що там вакцинація вся, вона обов'язково призведе до якихось там, ну це окрема тема, можна її потім взяти, да, але вона обов'язково призведе до якихось негативних результатів. Ну це не так, тому що це не підтверджується доказовою медициною, доказовою наукою. От, тому те саме про жіноче здоров'я. Я те саме хотіла про сказати, жіноче здоров'я. що немає ніяких підтверджених фактів, що це якось допомагає здоров'ю або не допомагає. І коли кажуть, що секс для здоров'я, то для жінки це не має ніякого значення. Ну, я ж Що сказав, ні, дивися, чи ні? є бонуси, але просто, наприклад, так само в простаті. Да? Якщо ми ведемо сидячий спосіб життя, більшу частину нашого життя ми проводимо за кермом. Їмо, наприклад, нездорову, як там казали, не тільки гречку, а ще щось бутерброди. Я трошки дебал не про це, але менше з тим. Да, їмо це все. Малорухливий спосіб життя, не займаємося спортом, ще чогось не робимо. То думати про те, що секс якимось чином може вплинути на наше здоров'я, ну, це трошечки не об'єктивно. Це збірний факт. Здоров'я – це комплекс. І харчування, і сон, і низький рівень стресу, і фізичні вправи, і так далі, і сексуальне здорове життя в тому числі. От. Але це не означає, що без нього, наприклад, неможливо жити, неможливо служити Господу. Навпаки, є, наприклад, якщо від сексу є і стосунків у шлюбі є бонуси, які пов'язані з, як ми сказали, з фізичним здоров'ям, да, там, певним з емоційним здоров'ям, то від утримання також є бонуси, про які говорить Павло. Це бонус служіння Господу, бонус посвячення. І сам Павло говорить, що я не маю своєї дружини і рекомендую чоловікам залишатися, хто залишився там без дружини або без чоловіка, як я. Хто не може стримуватися, той нехай вступає в шлюб. Чому Павло це пише? Ну тому що, вибачте, Павло написав половину Нового Завіту, більше з нього, да, і подорожував, відкривав церкви, і підтримував, і робив величезну роботу. Тобто і це стало можливим, мабуть, тому, і включаючи тому, що у Павла не було сім'ї і не було дітей, і він не був зв'язаний цим. А він був відкритий для його 100% використання Господу. Тому тут потрібен баланс. Кожен має дивитися. Тут, знаєш як? Павло говорить так, одному такий дар, а іншому інший. Якщо ми відчуваємо, що для нас дійсно це важливо, да, ми не можемо там, як Павло каже, стримуватися, ми хочемо вникнути в ці стосунки, які замислив Господь нам першочергово, то нам дійсно потрібно шукати другу половинку і бути в активному пошуці. А якщо можемо, якщо для нас важливе посвячення Господа, ми відчуваємо такий дар, я би не ставив тут забор і не казав, що це неможливо. Все, тепер тільки вступати в шлюб. Щоб ми не перетворювалися на людей, які намагаються індивідуальні випадки, індивідуальні стосунки з Богом, бо вони, будучи в церкві, не в церкві, вони все одно залишаються індивідуальними, щоб ми намагалися їх якось масштабізувати і зробити їх, знаєте, під одну якусь копірку, як кажуть, да, підстелити. Тобто, щоб ми давали простір. І людина думала про те, що для неї була свідомою, що для неї є даром Господа в її світогляді, в її розумінні, в її житті. І шукала того, що найкраще буде для неї. Павло був так, один так, інший інакше. Згідно, дякую. Чому я дістала телефон? Тому що я хочу повернутися до коментаря нашого постійного коментатора Антона і перейти до нашого останнього блоку на сьогодні. Ну, насправді, сказати, що багато було класних коментарів, не тільки в Антона, просто у нього був він розгорнений, то ми його помітили. Один з перших. Один із перших. І ми багато дуже зачепили інших коментарів. Дуже багато інформації. Тому я хочу зачитати. Потім ви переходите до мастурбації і називаєте її гріхом. Це виглядає дивно, враховуючи, що в Біблії про неї немає жодного слова. По суті, це морально нейтральна річ, як вакцинація. Так, порнозалежність – реальна нейрофізіологічна і духовна яма. Але мастурбація на власні фантазії або просто як фізіологічна розрядка часто виконує елементарну функцію психічної гігієни. Для мобілізованих, ув'язнених, самотніх людей, людей з інвалідністю, паралізованих, вдівців або тих, чиї партнери роками за кордоном, це інколи єдиний спосіб зняти напругу і не наробити справжніх проблем. Окей. Прекрасне запитання або прекрасний коментар. Розгорнути, є про що поговорити. Ну, давайте почнемо з першого. Закладення підвалин і фундаменту. По-перше, поняття моральної нейтральності – це особисте вподобання або особистий погляд автора коментаря. Як я вже сказав вище, ми шукаємо принципи. І я зараз розтлумачу, чому мастурбація
чи то порнографічна, чи то на власні фантазії, не може бути морально нейтральною. Це перше. Друге, коли ми говоримо про, скажімо, поєднання, бо відчувається, наприклад, певні знання або підґрунтя там з психологічної точки зору, або там з сексологічної точки зору, тобто певна підкованість. Коли ми говоримо про співвідношення Біблії і науки, я би сказав наступне, що Біблія, в тому вигляді, якою ми її маємо, вона має як мінімум 2000 років. Да? І її надійність, її авторитетність, її практичність підтверджена часом, досвідом і, скажімо, історією багатьох людей. Коли ми говоримо про науку, це дуже класна річ, да? Але вона достатньо молода. Особливість науки в тому, що завжди відкривається щось нове, з'являються якісь нові гіпотези, нові перевірки, і вони часто можуть суперечити одне одному. Якщо ми говоримо про Біблію, то ми говоримо про послідовне, виважене откровення, яке відкриває від меншого світу до більшого. Коли ми говоримо про науку, то тут часто якісь експериментальні речі можуть змінюватися, парадигми можуть змінюватися. Да? Наприклад, ми говорили там раніше про кореляції, там асоціації, наприклад, є там, що таке асоціації? Да? Це може там асоціація психотерапевтів, психологів чи ще когось там, сексологів. Вони можуть взяти якесь дослідження або не брати дослідження і зробити власний висновок на основі ідеологічних вподобань і сказати, що це ось так от. Це, наприклад, несе там виконує роль психологічної розрядки. Ну, тут питання в тому, якщо у нас з'являється протиріччя між Біблією і наукою, то ми, як віруючі люди, обираємо Біблію, тому що вона дана нам Богом. І намагаємося тоді вже поєднувати і просіювати не наукою біблійні принципи і тексти, а Біблію наукові відкриття і твердження. Перше. Друге. Тепер давайте спробуємо оцей коментар трошечки розбити на молекули. Перше – це порнографічний, тобто автор коментаря, він заявляє про те, що порнографія – це погано. Я думаю, що у нас там більшість, здається, коментаторів, вони говорили про те, що порнографія – це погано. Чому? Давайте подумаємо. Тому що, по-перше, це індустрія, яка використовує людей. Це індустрія, де дуже багато дають інтерв'ю, яка дуже погано впливає на здоров'я, на психологічну свідомість людей, на їх гідність, на їх моральний стан і так далі, тих, хто беруть в ньому участь. По-друге, це використання надстимулів. І сьогодні психологи і просто люди зазначають, що відбувається таке явище, яке раніше не спостерігалося. А саме це дуже низька, наприклад, зниження ерекції у молодих чоловіків від 25 років і старше. Звідки це береться? Одна з причин – це використання надстимулів. Тому що коли ти дивишся постійно 24/7 порнографію, це є в твоєму доступі, ти можеш отримати величезну дозу дофаміну, без всіляких, скажімо, залицянь, без всіляких там роботи над романтикою, пестощів, як ми говорили, да? Без нічого цього, просто отримав, захотів і отримав, то, звичайно, це створює в твоїй голові, по-перше, доступність цього, по-друге, там постійно змінюється картинка, по-третє, воно викривлює твоє уявлення про те, чим має бути сексуальні стосунки, і потім, звичайно, зменшує твій лібідо і статевий потяг до реального партнера. Тому, коли такі люди зустрічаються, або, наприклад, живуть в сім'ї і дивляться порнографічні матеріали, то, звичайно, це буде негативно впливати на їх стосунки, тому що їх власна дружина або власний чоловік, він же перестане бути таким, скажімо, привабливим, таким стимулятором, тому що він надивився, вибачте, різних жінок, різних поз, різних фантазій там, і тепер, звичайно, що йому не до реального життя, бо те, що він уже надивився, воно його мотивує, стимулює для того, щоб хоч в якійсь мірі відтворити цю картинку в своєму реальному житті, а інакше він просто не отримає задоволення. Я знаю такі пари, коли чоловік говорить про те, що я поки не подивлюся, не можу збудитися, це допомагає мені збуджуватися. Друзі мої, це величезна проблема. Це означає, що ви просто задофамінили себе так, занаркотили себе так порнографією, що ви перестали відчувати вже природність і природній статевий потяг до реальної людини, яка поруч. І от саме про це я говорив в контексті гречки. Щоб хтось там не подумав, да, коли я говорив там про гречку, що я тільки про це. Ось що є гречка, да, коли є природність,
А є, вибачте, хто не бачив, може подивитися, щоб не зрозуміло, про що я зараз говорю, про яку гречку, про чому тут гречка. От про що ми говоримо, про природність, а не про те, що щось там не можна. От що робить порнографія. Вона просто руйнує природу людини. І останнє, найгірше, це залежність. Тому що коли ти отримуєш постійно надстимули, всі знають, що будь-яка залежність, вона діє так, що ти маєш більше і більше отримати задоволення, тому що те, яке ти отримав попередньо, воно тобі не вистачає. Тобі треба ще більше дофаміну. Для чого? Для того, щоб відновити баланс між депресією, яка настає після, бо величезний викид, і пригніченням, і ось цим радостю життя, яке ти пережив нещодавно, там, дивлячись якусь картинку. І це призводить людину до виснаження, до втрачання мотивації, до почуття провини, якщо ми говоримо про релігійних людей, бо вони усвідомлюють, що це погано, і потім їм потрібно відновлюватися, бо вони відчувають себе негідними. А якщо це роблять якісь людина, яка знаходиться на служінні або в сім'ї, то звичайно, що це негативно впливає на їх стосунки. Тут да і амінь, і я думаю, що в жодній людині, яка знаходиться в сімейних стосунках, або навіть поза ними, у них не виникне мова про те, що це нормально. Якщо в сім'ї це взагалі табу, нема про що говорити. І поза сім'єю так само. Уявіть собі, ви дивитеся на ці всі моменти, на всі ці, скажімо, традиційно-нетрадиційні способи отримання задоволення в кадрі, а потім ви зустрічаєте реальну людину, хочете побудувати з нею сім'ю і очікуєте від неї, що вона буде вашою секс-рабинею точно такою ж, як ви бачили. А вона ж не дивилась цих порнографічних відео. А вона не дивилася. Не знає, про що ти а вона прагне бути щирою, чесною християнкою, а вона прагне бути покірною Господу і вам. І розумієте, ви просто потрапляєте в ситуацію, коли ви створили стільки проблем, з яких тепер потрібно виходити і налагоджувати. Тому ще раз повернуся до тези, яку я казав раніше. Я знаю, як це в світі. І я знаю, що таке бути в цьому, і що таке вийти із нього і жити нормальним життям. Тому позбавляйтеся порнографії. До порнографії можна застосувати дуже класний принцип, про який говорить Христос. Якщо око твоє спокушає тебе, вирви його. Якщо рука твоя спокушає, відріж її. Не відривайте око буквально і не відрізайте руку. Але не дивіться порнографічні сайти. Відріжте це від себе. Якщо вас спокушають там якісь стрічки новини, ви це бачите, видаліться звідти на якийсь час, щоб повністю очиститися і перетворитися на людину, яка контролює свої власні бажання, а не є, скажімо, відомою ними. Тому про порнографію нема про що говорити взагалі. Тобто це абсолютно негативне явище. Більше того, порнографія – це нове явище, яке з'явилося зовсім нещодавно. Людина, яка живе вже на землі, згідно біблійної традиції 6 тисяч років, вона ніколи не мала такого перезбитку дофаміну, такого перенавантаження. Вона не знає перенасичення, не знає, що це таке. Для її організму це абсолютно неприродньо. І ми бачимо, що це не призводить ні до яких позитивних результатів, як американці кажуть, at all, взагалі. Як щодо мастурбації з порнографією і без порнографії? Про ту саму фантазію. Поїхали. Це цікаве питання, тому що автор, наприклад, коментаря, він проводить різницю. Він говорить про те, що в фантазіях немає нічого поганого, порнографія – це зло, відверте зло. Давайте розмірковувати. Вперше, я хотів би сказати наступне, закласти таку тезу, що порнографія, мастурбація під час порнографії відрізняється від мастурбації на власні фантазії лише зовнішнім проявом. Середина її залишається абсолютно ідентичною. І я зараз поясню, чому. Цікаво, що Христос говорить так. Хто подивився на жінку? Так, Писання говорить, він каже, ви чули, що сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, хто подивився на жінку із пожаданням, уже вчинив перелюби з нею. Тобто ми бачимо, як Христос із зовнішнього стимулу, із зовнішньої дії, яким є перелюб, актом гріха, він переводить це в площину серця. І говорить про те, що якщо це виникає в твоєму серці і в твоєму розумі, то це вже є гріх. Ось на якій основі, спираючись, ми називаємо мастурбацію гріхом. Тому що коли людина фантазує по відношенню до іншої людини, то чи не робить вона те саме? Вибачте, в чому різниця, коли ти дивишся на порнографію і бачиш там якусь іншу жінку або якийсь інший статевий акт, і в тому, що ти уявляєш в своїй уяві ту саму жінку або якусь реальну жінку з твого кола оточення?
чому різниця? Різниці немає. Ти все одно намагаєшся використати цей образ для власного задоволення. В чому тут проблема в цій фантазії? Да в тому, що ти просто перетворюєш людину, з якою ти, яка вдовільняє тебе, в об'єкт. Ось це, друзі мої, і називається об'єктивізацією. Коли ця людина в вашій голові виконує ту роль, яку вам потрібно, щоб ви отримали задоволення. Тому що ця людина може бути заміжня, ця людина може взагалі бути ще незаймана, ця людина може бути така, і ви наділяєте її певними рисами характеру в своїй голові, бо це ваші фантазії, щоб отримати з нею у вашій голові сексуальне задоволення. Хоча вона не дає вам на це згоди, хоча вона не погоджується, вона не відповідає вам взаємністю, а ви це робите з її образом. Чи це не є об'єктивізація, чи це не порушення заповіді Христа, про яку він говорить, хто подивиться на жінку з пожадливістю? Але, будь ласка, тільки не говоріть мені про те, що ви в своїх фантазії уявляєте власну дружину. Ну просто, будь ласка. Ну тому що ми чоловіки, ми знаємо, що чоловіки... Зараз. Який сенс, коли ти живеш зі своєю дружиною? Уявляти власну дружину. Це що? І вибачте, це називається просто духовна шизофренія. Якщо в тебе є дружина, то ти можеш піти до своєї дружини, подарувати їй квіти, провести з нею романтичний вечір, зробити якісь там пестощі, ласки і так далі, і все ж таки отримати з нею сексуальне задоволення. Навіщо тобі іти до своїх фантазій своєї дружини, якщо в тебе є жива людина поруч з тобою, ця сама? Чому я про це кажу? Та тому, що оця мастурбація, така безневинна, на сексуальні фантазії, вона не відбувається ніколи в контексті дружини. Вона може відбуватися в контексті якихось дівчат, людей, жінок, які не належать тобі, які можуть бути дружинами інших, і це є перелюб, які можуть бути, знову ж таки, неодружені, і це є перелюб, які ніколи навіть, можливо, і не відповіли тобі, ніколи не дадуть відповідь взаємністю. Тобто, що відбувається? Дивіться, ми об'єктивізуємо цю жінку, ми наділяємо жінок ось цим безправ'ям. Як написав колись відомий християнський апологет і письменник Клайв Льюіс, мастурбація створює гарем у власній уяві, де інші люди виконують лише функцію задоволення для людини, яка їх уявляє. Ну, це парафраз, це недослівна цитата. В реальних стосунках статевих є непередбачуваність, є право вибору, є воля, є відповідь, є робота, є праця, є романтика, є стосунки. А в задоволенні, в ось такому фантазійному, немає цього нічого. Людина, інша людина, її образ просто стає об'єктом для задоволення. І зміщується фокус. Дивіться, сексуальність, про те, як ми говорили, статевий зв'язок, це є прерогативою і даром для подружньої пари, для двох особистостей, що об'єдналися рамками шлюбу, які прагнуть любити один одного, і сексуальність є кінцевою метою цього. А в мастурбації сексуальність – це для задоволення тільки. Тобто не існує ніяких стосунків, існує просто задоволення. Тобто ми фокус уваги і стосунків, і близькості між двома людьми зміщуємо на стимул і задоволення. Що це? Як не відхилення від норми, як не порушення заповіді, як не прояв гріховності, про яку сказав Христос, коли говорив про перелюб і про пожадання до жінки. Це одне й те саме. А що ж щодо цих людей, які мобілізовані, ув'язнені, самотні, люди з інвалідністю, паралізовані, вдівці, ті, чиї партнери за кордоном роками або служать, що ти про них скажеш? Дивись, ми зібралися говорити на цю тему, це я хочу і нашим глядачам, і тобі сказати, не з метою когось засудити і вказати комусь на якусь там гріховність, чи неправедність, чи порочну практику, помилку. Це не наша мета. Христос сказав, я прийшов в цей світ не для того, щоб судити його, а для того, щоб спасти. Тому, коли ми говоримо про ці питання, ми досліджуємо, що є воля Божа. Добра, приємна і досконала. Ми говоримо про те, що
як написано, да, що нехай ваш дух, душа і тіло збережуться безпорочними на день приходу Ісуса Христа. У нас є висока мета. Це мета зустрічі з Богом. Тому я не хотів би зараз заглиблюватися в момент, от, наприклад, тих категорій людей, про які ти назвала. Добре це чи погано, засуджуй, не засуджуй. Ми відкриваємо принципи. І Біблія, вона говорить так, да, Павло каже, все мені можна, але не все корисно. Все мені можна, але не все повинно володіти мною. Тобто Павло дає нам принцип, що ми повинні шукати того, що збудовує нас на добро. Ми повинні шукати горішнього, де Христос сидить поруч із Богом. Ми повинні думати про те, що ми є храмом Святого Духа. І виходити з цієї парадигми і з цього правила в нашому житті. Тому я розумію, що існують випадки, наприклад, ми ще не поговорили про медичні, наприклад, протипоказання, або медичні проблеми, які можуть бути зв'язані з сексуальним життям. І багато всього. Ми не зможемо зачепити все в одній програмі. Але ми усвідомлюємо, що є такі моменти, коли, давай так, чи є більшим злом перелюб і блуд, аніж мастурбація? Є. Ну, я можу сказати, що наслідок в цьому нерівнозначний, тому що там використовуються реальні люди, руйнування реальних доль і так далі, тому подібне. Але це не означає, що мастурбація виправдовується Біблією, Духом Христа і виправдовується як явище є морально нейтральним. Тому таким людям я рекомендую: шукайте єднання з Христом, шукайте горішнього. Я переконаний на 100%, що Божа присутність, особливо в моменти кризи, в моменти страждань, в моменти якихось неординарні, да, як війна є, не такі незвичайні, екстремальні. Божа присутність може по-особливому відкритися кожному з нас. Він може наповнити нас змістом, силою, любов'ю і втішенням, які ми ніколи б не отримали, якби не потрапили в подібну ситуацію. І ця присутність, ця любов, це втішення, це заспокоєння нас, ця милість, цей мир, вони можуть бути для нас цілим всесвітом, який допоможе нам перемогти безліч залежностей, безліч проблем, безліч статевих потягів, які стануть підпорядковані Йому. Христос – це сила, це надія, це спасіння не в гріхах, а з них, від них. Це наш рятівний круг. Да? Це Він той, хто може дати відповіді і принести нам звільнення від усього, з чим ми боремося. Єдина проблема полягає в тому, щоб ми ніколи не називали те, що неправильним, правильним. От в такому разі Христос може бути безпорадним, коли ми обираємо для себе щось погане як норму. Якщо ми знаходимося на шляху освячення, ми всі на шляху, то тут головне, до чого ми прагнемо. Не все ми можемо подолати сьогодні. Не всього ми позбудемося сьогодні. Не все прийде як перемога в нашому житті сьогодні. Але поступово, маючи довіру до Господа, маючи прагнення до Царства Небесного, маючи бажання сісти з Ним на небесах, коли Він повернеться, нам все під силу. Пам'ятайте, що написано в Писанні? Переможцеві дам сісти поруч зі мною. Так, шлях до небес вузький. І мало хто іде ним. Але ми повинні прагнути до нього. Христос знає наші немочі, Він знає наші проблеми, і Він знає нашу боротьбу. Продовжимо цей шлях із Христом до небес, щоб бути переможцями. Дякую тобі за сьогоднішню розмову, за ці откровенні, цікаві, глибокі відповіді на запитання. Друзі, я сподіваюся, вам також сподобалось, тому що сьогодні було гаряче. Не знаю, як вам, мені так точно. Я хочу вас закликати до того, щоб ви коментували далі в цьому випуску ще ті моменти, які ми не зачепили, або ви не до кінця зрозуміли. Ми сподіваємося відповісти на ваші коментарі прямо там в коментарях далі. І ми сподіваємося зачепити ще безліч тем, які також пов'язані. Там були питання, які
ми не могли розкрити в рамках цієї програми, для тебе робити окрему програму про це. Тому чекаємо на ваші коментарі. Що зробимо ще. Обіцяємо, що будемо чіпляти найгостріші, найгарячіші теми, які для вас є важливими. І дякую за цей простір, де ми можемо обговорити дуже відкрито якісь дуже цікаві табуйовані теми церковні. Благословень вам і підписуйтесь, лайкайте, не забувайте коментувати і надсилати своїм друзям. До зустрічі. До зустрічі.